Hammer ICT Films представляє. Деніс Прайс, Джордж Коул, Торлі Уолтерс у фільмі «Без паніки, хлопці». Також у ролях Наджа Реджін, Гаррі Фоулер та інші. Автор сценарію – Джек Девіс. Композитор – Філіп Грін. Режисер – Джордж Полок. Північна Африка, 1943 рік. Це все щодо знищення армії Ромеля у Північній Африці. Потім треба завдати удару по так званій Ахіллесовій п'яті Європи. Головним у стратегії Верховне командування вважає чіткість дій. Я вважаю, що нам треба прорватися тут або тут. А як щодо Сицилії, сер? Ви так гадаєте, сержанте? Сицилія не має військового значення. Я просто подумав, не треба, сержанте. Дозвольте думати професійному солдатові. Так, сер. Тепер, як я підозрюю, якщо Монті вирішить вдарити тут, з Адріатики, то для забезпечення успіху операції ви виконуєте життєво важливу функцію. Усі підійдіть до карти. Те, що я вам збираюся сказати, є цілком таємно. Зрозуміли? Так, сер. Ці острови практично не заселені. Деякі з них використовувалися як бази для поповнення припасів підводних човнів. Але розвідка донесла, що вони вже евакуйовані. Ваша задача – поставити дозорний пункт на цьому острові. Так, сер. А за чим спостерігати? Під час нашої висадки ворог активізується. Ви доповісте про пересування авіації флоту за добу до висадки і через добу після цього. Питання є? Сер. А якщо Монті вторгнеться в Італію не там, де ви гадаєте? У будь-якому разі ваші зусилля будуть немарними, ви станете частиною плану прикриття. У цій операції є кодова назва, сер? Уся операція буде мати назву «Плантагенет». На ці острови будете висаджені не лише ви. Ваш підрозділ називатиметься «Форс Ікс». «Форс Ікс», сер? Штаб підрозділу «Форс Ікс». Гарячі історії. Доісторична перська кераміка. Сержанте Болтер. Сер. Де вони знайшли цього Фінча? Він чийсь протеже, сер? М'яко кажучи. Скажи, щоб зайшов. Так, сер. Фінчу! Сержанте! Акерсе, придивіться за нею, добре? Доісторична перська кераміка. Він не сповна розуму. Послухайте, Фінчу, я не можу передати цього листа. Я там нічого такого не написав. Ви написали директорові вашого дурнуватого коледжу, куди ми йдемо. Доктору Вентворту можна довіряти, сир. Він нікому не скаже. До того ж, я не назвав місця. Ви це написали на древньогрецькому жаргоні. Ви мене не обдурите. Ви хочете, щоб нас поубивали? Ні, сир. Спаліть його. Так, сир. Прошу пробачення, сир, я не усвідомив цього. Просто директор захоплюється археологією, як і я.
Звісно, Гамоні потрібна безпека. Напишіть ще раз. Але якщо буде щось подібне, то отримайте наряд. Так, сер, вибачте. Це більше не повториться. Я перепрошую. Все гаразд. Я не пошкодив фотокартку вашої матері. Це не моя мати, це моя наречена. Правда? Я просто побачив, що вона капітан. Забирайтесь. Так, сер. Це ж треба. Батьки доручають своїх дітей у віці, коли формується особистість таким бовдуром. Дякую, Акерсе. Ось як. Щось не так, сер? Акройд. Як завжди, нічого крім сексу. Він, мабуть, ні про що інше не думає. Нехай зайде. Так, сер. Акройде! Оце так. Акройде, що це за лист? Хіба там написано щось нецензурне, сер? Не у військовому сенсі. То в чому справа? Ви справді такий вульгарний? Таку ж бредоту ви написали минулого тижня. То було інші дівчині, сер. Це не моя справа, Акройде, але якщо б я написав щось подібне своїй нареченій, то я не знаю, що б було. Спробуйте, сер, вам все одно немає чого втрачати, правда? Навпаки, Акройде, я багато чого втрачу. Коли мене направили за кордон, то я пообіцяв Маргарет своїй нареченій, що я не робитиму нічого гидкого. І я дотримуюсь обіцянки. Знаєте, сер, я б зробив те ж саме, якби у мене була така наречена. Правда? Це все, Акройде. Той, хто формував цей підрозділ, позбувся всіх бовдурів у полку. Так, сер. Правильно. Їхній чи наш? Їхній, сер. Ні-ні. Наш. Ні-ні, їхній. Мені здається. Так не думають. Треба бути впевненим. Один з наших. Я так не думаю, сер. Форма труби, як у транспортного корабля класу Бремен. Ви впевнені, сержанте? Акройде. Акройде. Сер? Це транспортний корабель класу Бремен? Так, сер. Був, так. Спробуємо ще один. Акройде. Ви курите? Ні, сер. Так, сер. Я гадав, що так буде реалістичніше. Це як дим з труби. Потушіть сигарету. Так, сер. Зараз спробуємо з підводними човнами. Їхній чи наш? Наш, сер. Правильно. Продовжуйте. Так, сер. Доброго ранку, Брауне. Доброго ранку, сер. Як просуваються справи? Добре, сер. Це лейтенант Рабінгтон. Здрастуйте. Вітаю. Рабінгтон головний на субмарині, яка вас відвезе, самі знаєте куди. Гарна новина. Він люб'язно погодився дати інструктаж щодо човна. Правда, лейтенанте? У мене є деякі ідеї. Ідентифікувати судно легко. Ви навряд чи зустрінете у цих водах японську субмарину. Акройде. Так, сер. Що ви в біса робите? Те, що ви не казали, сер? Попрацюйте головою. Це японська субмарина. Ви самі це нам видали, сер? Вибачте нас, сер. Ми у цій справі новенькі. Ходімо. Нам треба починати тренування. У лейтенанта є лише півгодини. Принесіть все ваше обладнання. Все? Звісно, ви ж не у плавках будете висаджуватись. Так, сер. Так, звісно, сер. Все готове, сер. Добре, продовжуйте, Рабінгтоне. Завдання буде таким. Вам треба буде вибратися через передній люк за 60 секунд. Надуйте човен, спустіть його на воду і залізьте в нього. Ви це будете робити у темряві, тож вам треба потренуватись. Зрозуміло. Спробуйте, я фіксуватиму час. Готові, Брауне? Так, сер. Добре, починайте. Надути шлюпку. Коли будете готові, лейтенанте Браун? Вибачте, сер. Обережніше наступного разу. Море там буде набагато глибшим. Готові, сер. Пускайте шлюпку. Спочатку треба прив'язатися, а потім сідати. Прив'яжіться.
Ця команда навчиться нападати у воду тільки через тиждень. Давайте, хлопці, ми вже 3 тижні тренуємося. Давайте зробимо це швидко. Акройде, сержанте Болтер, спускайте шлюпку. Фінчу, рацію, зброю. Молодець. Чудово. Залазьте. Скільки, сер? 50 секунд, включаючи надування. Добре, молодці. Тепер спробуємо на воді. Давайте. Хлопці, ви їсти не хочете? Ми не помітили їжі. Ви, мабуть, захочете знати, куди ми вас завтра висадимо. Ось він, ваш острів. Ми спливемо на поверхню тут приблизно о 2-й годині. Будьте готові за 5 хвилин до цього. Добре. Ми вас заберемо звідти точно через 48 годин. Коли будете готові, подайте нам 3 рази знак сигнальним ліхтарем Алдіса. Добре? Вам холодно? Трохи. Це дуже відповідально. Випийте цього чаю, вам стане краще. Ром. Флот пригощає. Спускайте човен. Прив'яжіться. Давайте, хлопці, покваптесь. Ми не будемо стояти всю ніч. Давайте, хлопці, покажемо флоту, що ми вміємо. Ми готові до завантаження, сер. Добре. Фінчу, допоможи завантажити рацію. Добре, сер. Що? Я защімив у мізинця. Скажіть вашим бовдурам, щоб поводились тихіше. Навколо йде війна. Вибачте, тихо, хлопці. Це лот? Стрибайте, Фінчу. Я теж. Хай щастить. У кого весла? Хіба вони не у вас, сер? Боже, я їх забув. Побий мене, грім, що ми робитимемо? Мовчи, греби руками швиденько, інакше нас затягне під воду, давайте. Раз-два. Нам відв'язатися від субмарини, сер? Рубай кінці, ідіоте. Звісно. Не ви, сер. Фінчу. Ледь не загинули. Вибачте, хлопці. Хочете випити, сер? Заспокойте свої нерви. Дякую. Ром, де ви це взяли, Акройде? Флот пригостив, сер. Справді, Акройде, наче ми ще там. Нам треба швидко плисти. Так. Ми, мабуть, у 400 метрах від берега. За півгодини будемо там. Добре? Гребіть. Гаразд. Раз-два. Так ми нікуди не припливемо. Ні, сер. Добре, що хоч німців немає, бо нас би потопили кілька годин тому. Сер, може нам наблизитись до берега вплав? Гарна ідея, тільки я плавати не вмію. Якщо ми втрьох допливемо туди, то ми вас притягнемо за мотузку. Знімайте ваше взуття. Я зняв свою першим, сержанте. Я гарно плаваю. Колись я ледь не... Гаразд, я піду за вами. Добре, сержанте. Вибачте, сер, тут не так глибоко, як я думав. Ми могли вже давно перебрести, якби застосували лот. Дякую. Буде нелегко витягти наш багаж, але ми це мусимо зробити. Ви розвантажуйте човен, а ми з сержантом підемо у розвідку. Так, сер. Обережніше з рацією. Так, сер. Він як маленький Монтгомері, правда? Здається, він в армії 10 років, насправді 10 хвилин. Я не знаю. Я думаю, що він добре справляється, беручи до уваги те, що це його перша висадка. Я сподіваюся, що Монті зробить це краще. О,
Обережніше. Що таке, друже? Ти впустив собі на ногу? Я прибив собі пальці на нозі. Це дуже боляче. Він казав бути обережним з рацією, тож пильнуй, друже. Стараюсь. І не називай мене друже, мене звати Ерік. Еро, я донесу це сам, а ти відтягни човен і сховай його за скелями. Здається, це найкращий маршрут нагору. Ви гадаєте, що ми занесемо наш вантаж нагору? Занесемо. Давай, Еріку, поквапся. Ну ж бо. Акерсе, подивися, що я знайшов. Воно хоч не вибухне? Не будь бовдуром. Цьому предмету, мабуть, 2000 років. Так, греко-романський період, 2-3 століття до нашої ери, використовувалося для домашніх потреб. Так, під ліжком стояло. Тепер не думай про це. Давай розвантажувати човен. Здається, розвідка мала рацію. Тут ніхто не живе. Нам треба пересвідчити. Серце величенький острів. Все по порядку, сержанте. Спочатку треба знайти підходяще місце для нашого пункту дозору і встановити вахту. А потім ми ще раз зробимо розвідку. Добре, сер. Приводіть людей. Так, сер. Зробіть це швиденько, Фінчу. Я зараз, сер. Щось зловили, сержанте? Щось нащупується, сера. Чекайте. Я зловив каїрське радіо, але... Щось не так? Ні, сер. Добрі новини, здається, союзники висадились на Сицилії. Це ж треба. То нас сюди дарма відправили? Припиніть балачки, Акройде. Ви чули, що сказав майор Мортімер? Вторгнення на Сицилію, мабуть, диверсія. Головний наступ іде тут. Значить, наше завдання дуже важливе. Відпочинок 5 хвилин. Оце так. Яка глухомань. Не дивно, що тут нікого немає. Добре, що ми пробудемо тут недовго, сер. Тут, здається, немає прісної води. Я гадаю, що Фінч не розтринкає наших припасів. Він же готує їжу. Він сказав, що знається на супах, сер. Якщо він ще щось вміє, то я застрелюсь. Що там, сержанте? Хтось кричав іноземною. Мабуть, хоче знати час. Сховайся, ідіоте, тебе застрелять. Все гаразд, сер, подивіться. Це той ідіот Фінч. Я йому казав не залишати пост. Нічого не поробиш, якщо тут є німці, то вони вже про нас знають. Боюся, що ви праві, сержанте. Нам треба зуставатися на дозорному посту до завтра. Але треба посилити пильність, Акройде. Так, сер. Добре. Суп майже готовий. Здрастуйте, сер. Я вас скрізь шукав. Суп готовий. Ви неймовірний тупак. Хіба вас так нічого і не навчили в армії? Я старався, сер. Їх ще немає. Вони спізнилися на 2 години. Ви нічого не зловили, сержанте? Ні, сер. Посвіти ще раз, Акройде. А якщо за нами не припливуть? Чекатимемо. Я вважаю, що нам кінець. Тебе не запитували. Шкода, що ми не можемо дати сигнал по рації, сер. Ви знаєте наш наказ, сержанте. Ми можемо виходити на зв'язок тільки для донесень про пересування ворога. Так, сер, але... Я сам вирішуватиму. Наберіться терпіння. Спробуйте ще раз. Восьма година, сер, ніяких ознак. Я слухав новини, вже немає сумнівів, що основний наступ іде через Сицилію. Я гадаю, що про нас забули. Я щиро вірю, що ні. Розбудіть тих двох.
Так, сер. Акройде. Акройде. Давай. Фінчу. Фінчу, вставай. Готуйте сніданок, Акройде. І ощадніше з водою. Так, сер, я зроблю чай з рому, якщо хочете. Тоді я піду вмиюся і почищу зуби, сер. Так, але недовго. Так, сер. Нам скоро доведеться шукати їжу, сер. У нас залишилось не більше, ніж на день. Цікаво, тут можна щось вполювати? У морі повно риби, сер. Гарна ідея, Акройде. Шкода, що ви не сказали це Фінчу. Фінчу? Він нічого не впіймає, навіть черепаху. Доброго ранку. Це німець. Англієць. Сер! Сер! Тут німець! Сержанте! Сер! Сер! Сержанте! Зробіть так, щоб Фінч не волав. Сер! Сер! Що таке, Фінчу? Вдягніться. Сер, я бачив німця. Німця? Так, сер. Ви впевнені? Впевнений. Він говорив німецькою. Ви на нього напали? Ні, сер, я не міг, на ньому не було одягу. То він на вас напав? Ні, сер, на мені теж не було одягу. Що це за війна? Битва за смагаючих. Якщо є один, то є й інші. Ходімо, нам краще знайти їх, доки вони не знайшли нас. Так, сер. Фінчу. Так, сер. Вдягніться як слід. Так. Швидше. Де? Ходімо. Фінч. Фінчу. Так, сер. Вибачте, сер. Ви впевнені, що бачили німця? Так, сер. Упевнений. Дивіться. Схоже на укріплення. Це монастир, сер. Рання Візантія. Оце так. Що таке, сер? Подивіться на правий мур. Під штаники і шкарпетки. Це ж не ранніх візантійців. Ви гадаєте, що це німецький штаб, сер? Так, і вони, мабуть, нас шукають. Боже. Гадаю, що їх небагато. Їх багато не може бути. Скільки б їх не було, нам треба їх позбавитись. Альтернативи немає. Ми заляжемо на день і відпочинемо. Нападемо, коли стемніє. Господи. Там світло, вони на нас не чекають. Готові? Так, сер. Добре. Акреде, прикрийте нас. Стріляйте без вагань. Так, сер. Фінчу? Так, сер. Там спереду двері. Доберіться до них. Коли дам сигнал, відчиняйте. Так, сер. Я вийду першим з пістолетом-кулеметом. Потім сержант Фінч. Ясно? Так, сер. Гаразд. Тихо, телепню. Вибачте, сер, я вдарився ногою. Вставайте. Вибачте, сер, я зачепився. Швидше, двері. О, Боже. Thank you.
Атака, сер. Заїло. Здається, тут нікого нема. Це, мабуть, пастка. Розділимось. Сер, це ж не білий прапор. Білий, бачу. Це білий прапор. Доброго вечора, джентльмени. Дозвольте представитися. Гауптман, перепрошую, капітан Едуард фон Кріслінг до ваших послуг. Руки вгору. Лейтенанте, оближте, не треба все драматизувати. Руки вгору, або стрілятиму. Стріляти в офіцера, який показав білий прапор, це ж не крикет. Побачимо, що він скаже. Може, він хоче здатись? Мабуть, ви хочете здатися. Скільки у вас людей? Стільки ж, як і у вас, три. Можна запитати вас? Звісно, ні. Ви мій полонений. Зовсім ні. У нас переговори під білим прапором. Що ви хочете знати? Може, ваші люди якісь зовні приєднаються до нас? Що скажете, сержанте? Гадаю, що все гаразд. Фінчо, поклич Акройда. Так, сержанте. Вибачте. Швид! Це таємний прохід до підвалів. У більшості монастирів є принаймні один льох. Вибачте, сер, я перечепився. Я його привів, сер. Ми вже перемогли? Сідайте, джентльмени. Ви курите? Ні, дякую. Джентльмени, дозвольте вам представити нашого повара Германа Шмідта. У вас немає лимонаду з газом? За здоров'я. Справді краще, ніж лежати мертвими на вулиці. Так. Що ви маєте на увазі? Ми могли вас знищити в будь-який момент, але я сумирна людина і не люблю кровопролиття. Тепер до справи. Я вам поясню свою думку. Мене висадили на цьому острові 18 місяців тому. Я опікувався базою для субмарин, яка знаходиться під цим монастирем. Але я не отримував ніяких наказів чи донесень ззовні вже 9 місяців. Я сподіваюся, що це триватиме до кінця війни. Ви гадаєте, що вони забули про вас? Так. Зараз на війні таке сум'яття. Таке часто буває з маленькими підрозділами, як наші. Але нас не забули, проте нас і не забрали ще. Доки ви тут, у нас є два варіанти. Битися, але ми маємо повно їжі і припасів, і ви програєте. Чи жити в гармонії, доки не з'являться ваші чи наші? Яка нахабна пропозиція. Ми битимемося. Не поспішайте, лейтенанте. Подумайте. Мені це здається дуже логічним і розумним виходом. Якщо ви думаєте, що ми водитимемо компанію з німцями... Я просто запропонував. Ми не хочемо помирати, як і ви. Може, ви хочете обговорити це між собою? Може, ми об'явимо перемир'я на добу? Ніхто з нас не поспішає загинути. Це погана ідея. Недостойна розгляду. Чому, сер? Бо солдати так не поводяться. Я б так не сказав. Під час походу Олександра до Червоного моря? Я про британських солдатів. То значить, на добу? Добре. Це не зашкодить, я гадаю так. На добу. Але ніяких дурниць, тому що угода не відбудеться. Даю слово. Гадаю, що ви теж обіцяєте. До 11:30 завтрашнього дня, джентльмени.
За нами повернуться, сержанте? А чому би ні? А якщо ні? Воювати, звісно. Нам буде дуже добре. Я не розумію, для чого ризикувати життям, коли можна провести час у дружній атмосфері? Чи не так? Звісно, ні. Акреде, не кажіть такого більше і потушіть сигару. Можна сказати, сер? Що таке, Фінчу? Я подумав, якщо про них не згадують 9 місяців, а про нас 22 години, то за нами повернуться швидше. Так, щось у цьому є. Ми їх візьмемо за полонених, так, сер? Так, щось у цьому є. Сержанте? Знаєте, що я думаю, сер? Мені не подобається жоден з варіантів. Я розумію, що ви маєте на увазі. Я вирішив, сержанте. Я порушу правило мовчання і попрошу по рації інструкцій. Рація не працює? Що з нею? Здається, лампа. Мабуть, вдарили. Це ж треба. У нас немає запчастин. Я знаю, що це. Це саботаж. Це прокляті німці зі своїми розмовами про перемир'я. Справа не в цьому, сер. Вона працювала до цього моменту. Значить, це через цього бовдура Фінча. А де він? Намагається спіймати наш сніданок. Чекай, я візьму капелюха. Малувати, правда? Так, але сардини краще за поголовків, друже. Доброго ранку, джентльмени. Доброго ранку, сер. У чому справа? Ти хочеш отримати залізного хреста? А що мені було казати? Нічого, дурень. Ходімо. Давай. Якщо ви шукаєте рибу, то там її немає. Може спитати, де вона? Він не скаже. Спробуймо. Де вона водиться? Майнхер. Поки це таємниця, але я вам скажу, що вона смачна, коли підсмажена. Смачна, коли підсмажена. Я б його підсмажив з обох боків. Рації кінець. Чорт. Ми вимушені воювати без зв'язку. У нас десь 100 набоїв і немає їжі. Не хвилюйтесь, сер, ми впораємось. Ви маєте рацію, сержанте, ми повинні здатись. Ви щось спіймали? Як приготувати? Нарізати на філе чи цілою? Щось вона маленька. Німецький офіцер сказав, що ми не там ловимо, сер. Ви з ним балакали? Ні, трохи не так. Це він з нами балакав. Ви це не приготуєте. Ходімо, ми мусимо знайти їжу і прісну воду. У монастирі, мабуть, цього вдосталь, сер. Так, це дуже правдоподібно. Мені не подобається ця зброя. Мені теж, але зараз мене більше непокоїть, де вони беруть воду. Я б зараз напився. У нас мало шансів проти кулемета. Може, в нас є щось інше? Уявіть, британські солдати перемогли наперекір долі. Так, у цьому немає сенсу, як на мене. Або ми їх, або вони нас. Ніякої різниці. Стулипельку, з мене досить твого поразництва. Це не поразництво. Ми виграємо час. Доки за нами припливуть, ми їстимемо і питимемо. А битися будемо потім. Хіба це погано? Що скажете? Якби я знав, що це допоможе німцям, то я навіть не розглядав би цього варіанту. Тут це інакше. Німцям все одно, живі вони чи мертві. Що скажете, сержанте? Обов'язок солдата воювати. Нас не цікавлять принципи. Ми вирішуємо жити чи загинути. Шекспір. Ні-ні, лорд Теннісон. Так. Шкода, що такі ситуації не вивчалися в офіцерській школі. Історичних прецедентів вистачає, сер. Під час війни на Піренейському півострові взагалі була зима. Як це стосується нас? Ніяк. Це питання доцільності. Доцільності. Правильно. Я гратиму у гру цього німецького офіцера. Я не дурніший за нього. Так, справді. Так і зробимо. Вдаватимемо, доки за нами не припливуть. Згодні? Згодні. А вже ж. Гаразд. За мною. Нарешті ми поїмо.
Лейтенанте, доброго ранку. Ви прийняли рішення? Так. Я вирішив уникнути зайвого кровопролиття, і я згоден обговорити вашу пропозицію. Чудово, чудово. Але спершу поснідаємо. Якщо ви наполягаєте. Звісно. Ваші хлопці можуть поїсти з фельдфебелем майстром. Майстере? Сержанте, продовжуйте. Лейтенанте, прошу. Я радий, що здоровий глузд переміг, лейтенанте. Мені приємно, що у мене з'явився співбесідник мого інтелектуального рівня. Дуже приємно, що ви так вважаєте. Шато Пті Вілаш. Можна не любити французів, але не можна не любити їхні вина. Вишукано. Пригощайтесь. Давайте, лейтенанте. Беріть, скільки хочете. Нам тут всього на кілька років вистачить. Подивіться на це. Консервована курятина. Ви живете як королі. Краще, ніж на харчовій базі. Я хочу зауважити, що не згодний з рішенням Гера Гауптмана. Я теж проти. Ви вже все з'ясували. Можна сільничку і перечницю. Гаразд? Гарний був сніданок. У вас прекрасний кухар, Гауптмане. Так, Шміт непоганий, але в нього обмежений репертуар. Завтра нам готуватимуть ваші люди. Вам подобається англійська кухня? Так, звісно. Я насолоджувався нею в Оксфорді. Я з коледжу Баліол. Гадаю, що це місце якнайкраще підходить для укладення пакту про ненапад. Прошу. Дякую. Я пропоную, щоб наші солдати займалися роботою. Прибирали, готували, а ми з вами будемо по черзі комендантами у таборі. З номінальними функціями, звісно. Ну, як вам це підходить? Дуже привабливо. Якщо першими прийдуть британці, то ми будемо вашими полоненими. А якщо німці, ви. Згодні? Згоден. Гаразд. Доки ці неприємні дні не настали, давайте насолоджуватися принадами Адріатики. Добре. Ми самі приберемо. Акройде, Фінчу. Гер Гауптман наказав мені розселити вас. Я влаштував вас якомога далі від нас. Добре. Давайте подивимось. Покладіть ваші речі на стіл, будь ласка. Ми тут новачки, то, може, познайомимося? Це Фредерік Акройд, а я Ерік Фінч. Йоган Вольфганг Фос. Герман Шмідт з Дюссельдорфа. Ви не той Йоган Вольфганг Фос, який написав 100 тисяч років до появи людини? Так. А ви читали? Так, читав. Яке щастя, Акерсе. Професор Фос – відомий у світі археолог. Це прекрасно. Ви цим цікавитесь? Так, звісно. Вибачте, я знайшов цікаві речі на цьому острові. Хочете подивитися? Залюбки? Акерсе, ти не проти? Чому б ні? Це може бути початком прекрасної дружби.
Чудово! Птеродактиль. Так. Добре збережений скелет. Так. Це довга і важка праця. Якби мені хтось допоміг. Для мене це була б честь, професоре. Я часто допомагав доктору Вентворту у музеї коледжу. Але я не дуже на цьому знаюсь. Нічого страшного. Одразу почнемо? Добре. За 2 тижні ми його очистимо. Чудово. Вибачте, професоре. Нічого страшного. Сіли, встали. Сіли, встали. Сіли, встали. Сіли, встали. Доброго ранку. Доброго. Ви до нас не приєднаєтесь? Ні, дякую, я піду поплаваю. Сіли, встали. Добре, досить вільно. Поки я вас не розпустив, скажу. Я очікую, що ви будете утримувати ваші помешкання у чистоті і будете займатися роботою по господарству. Зрозуміло? Так, сер. Так, сер. Частиною нашої домовленості з Гауптманом фон Кріслінгом є умова, що ми будемо по черзі готувати їжу. Добровольці будуть? Добре, Акройде, ви будете кухарем. Може, краще Фінчі, сер? Він лежатиме цілий день на сонці, а я готуватиму. Ви чули, що сказав лейтенант Акройде? Я ж навіть яйця зварити не вмію. Постарайтеся. Тут треба тільки здоровий глузд. Киньте щось на сковорідку і пильнуйте, щоб не підгоріло. Добре? Ви вільні. Дуже мило. Фінчі, ти мені допомагатимеш? Вибач, Акерс, я буду зайнятий з професором. Вперед, Акройде. Гараз, Шмітте, я сьогодні кухар. Weißt du, auf was ich mich am meisten freue? Wennst du wirst heute das Mittagessen kochen. Дякую за цікаву розповідь. Ja, es ist gut. Я нічого не второпав. Що ваш кухар приготує? Я нічого особливого не замовляв, на його розсуд. What
Що це? Акройде? Я не знаю, сер. Це печення по-ланкашерськи з щопсуєй. Не дивіться на це, сер, а їжте. Мені досить, дякую. Чудово, просто прекрасно. Смачно. Це найкраще карі, що я куштував у своєму житті. Поздравляю, Акройде. Незрівнянно. Дякую, сер. Bitte sagt den Herrn Akroyd, er ist ein Genie und er muss mir das Rezept geben. Шмідт каже, що ви геній, і я з ним згоден. Акерсе, це просто неперевершено. Так, тепер ти постійно будеш кухарем. Бачу, ми не спитали його думку. Привіт, Акерсе, бачив професора? Ні. Я гадаю, що він на розкопках. Акерсе, хочеш побачити птеродактиля? Вибачте, що? Звісно, ні. Вам не набридає постійно чистити зброю, сержанте? Ні, Фінчу. Ніколи не знаєш, коли вона стане у нагоді. Вставай. Так ми нічого не вирішимо. Мені не хочеться тебе бити. Ми солдати. Наш обов'язок битися, бути частиною цієї війни. Війна нас давно покинула, ми нічого з цим не можемо зробити. Ми могли б втекти. Ми допливемо до Греції на човні? Справжні чоловіки ще не таке робили. Так. Я готовий до подорожі, а ти? Так. Гаразд. Тоді я негайно звідси відбуваю. Випийте ще один келих, Помрой. Дуже гарна витримка, справді? Ви дуже щасливі від свого вина, Едуарде. Звісно, як офіцер забезпечення, я сам його вибирав. Це нижня грудна кістка. Справді?
Знаєте, професоре, з вашим розумом я б склав іншу пташечку, таку рожевеньку, золотавими косами, двома величезними... Акройде, 22-га година, твоя черга в караул. Припаси завантажені. У мене є весла. Допоможи мені. Давай, швиденько. Здравствуйте, сер. Ви на риболовлю? Вирішив спробувати. Добре, сер. Сподіваюся, що ви зловите гарний екземпляр. Я теж. Що це таке, професоре? Ще не знаю. Нам треба багато відкопати. Тоді скажу. Гаразд. Обережніше, Еріку. Вибачте мені, професоре. Мене понесло. Я копав заради перемоги. Вибачте. Допоможіть! Фінчу, Фосе, швидко сюди. Здається, нас кличе офіцер. Ми йому потрібні. Це, мабуть, важливо. Що може бути важливого на цьому острові? Я вас прошу, Еріку. Вибачте. Фінчу, Фосе, швидко, я не вмію плавати. Зачекайте, я буду коло вас через хвилину. Зараз. Допоможіть! Я не вмію плавати! Розслабтеся, Еріку. Сподіваюся, що офіцер не розлютився на нас. Я краще піду подивлюся, чого він хотів. Скажу, що ми не чули. А звідки ви дізналися, що ми йому були потрібні? Я про це не подумав. Господи, офіцер зловив жінку. З вами все гаразд? Сер, здрастуйте. Мене звати Ерік Фінч. Це професор Фос. Чим вам допомогти? Фротніш! Вона, здається, не розуміє ні німецької, ні англійської. Буря нас і затекла на рибареню прошле ночі. Наша чама ці зверну. Мертва сам гладна і уморна. Здається, вона слов'янка. Ви розумієте? Ні, ми не вчимо цього на факультеті ботаніки, сер. Парлеву франсе? Франсе? Парло un po' italiano. Справді? Що з вами сталося? Що сталося з вами? Fui annegata nella tempesta. Sono stanca, morta e do fame. Це ж треба. Що вона сказала? Здається, вона потрапила у корабельну аварію. І вона голодна. Чому ви одразу не сказали? Її треба негайно відвести до монастиря. Нехай зніме мокрий одяг. Обережніше, сер.
Ви знаєте, що я мав на увазі. Вибачте. Не хвилюйтеся, сер, я повернусь за вами. На твоєму місці я б засунув туди кілька сушених слив. Для різноманіття. Акер, все швиденько. Гауптман хоче гарячої кави. Що з ним таке? Ще рано до другого сніданку. Кава буде через хвилину, сер. Кафе пронто уна мінута. Не хвилюйтеся. Сер, вам все ще не добре? Ви гарний солдат, мушу вам сказати. Здрастуйте. Ми з вами вже зустрічалися, але нас не представили. Лейтенант Браун. Вона не розуміє того, що ви кажете, Померой. Вона слов'янка. Шкода. Нам треба щось з нею робити. Треба виділити їй місце для ночівлі. Вона може оселитися у моїй кімнаті, а я переселюся до вашої. Звісно, ні. Це незручно. Для нас обох. Добре. А де сержант Болтер? Я не знаю, сер. Він кудись зник. Здається, вони з сержантом Майстром попливли на риболовлю. Добре, тоді ми поселимо цю леді у кімнату Болтера, а Болтер перебереться до вас, Фінчу. Добре, сер. Вас це влаштовує, Едварде? Дуже добре. Їй треба відпочити добу. Завтра вона вже відновить сили. Так, сер, я теж. Так. Побий мене, грім! Яка краля! З огляду на вчорашні події, в результаті яких серед нас з'явилася жінка, ми з Гауптманом фон Кріслінгом вирішили ввести строгі обмеження. Перше. Ніякої лайки. Друге. Персонал буде завжди як слід вдягнутий. Третє. Усім забороняється входити до кімнати цієї жінки. Четверте. Коли леді піде на пляж покупатися, ніхто не буде її турбувати. Ясно? Хочете щось додати? Якщо можна. Більшість з нас давно не бачили жінку. Я прошу всіх поводитись стримано. Ви з цим впораєтеся, якщо постійно думатимете про ваших дружин, наречених, навіть сестер чи матерів. Таким чином, сподіваюся, що ми зробимо все можливе, щоб підтримати цю нещасну жінку. Дякую, Едуарде. У вас шляхетні думки. Добре, солдати, можете йти. Знаєте, я не знаю, що сталося з Болтером і Майстром. Не хвилюйтеся, Майстер. Найнадійніша людина серед моїх підлеглих. То як тебе звати, солоденька? У нас зараз є важливіші справи. Так, звісно. Кометік Ямі. Ельза. Клас. Гарне ім'я. Акройде. Сер? Хіба у вас немає роботи? На щастя, немає, сер. Я почну готувати десь через годину. Треба їй сказати застібнути блузку. Це зваблює чоловіків. Я згоден. Фінчо. Так, сер. Скажіть їй, щоб застібнула блузку. Щоб я сказав? Звісно. Тільки ви з нею можете розмовляти. Сер. Офіціале діче... Ботоне. А, сі. Ні-ні-ні. Застібнути. Non c'è bisogno. Vado a fare il bagno. Здається, ваша італійська не працює, Фінчу. Вибачте, сер, я старався. Вона зараз піде покупатись. Акройде, куди ви? Ви знаєте мої інструкції. Я не йду на пляж, сер. Я йшов пошукати чогось смачного на обід, сер. Шукайте на кухні. Так, сер. Ходімо, Еріку, на розкопки. А хіба треба? Я сподіваюся, що ця дівчина не принесе нам неприємностей. Не хвилюйтеся, Померой. У вас така гарна наречена. А ви одружені? На жаль. Нещасливий шлюб, вибачте мене. Я піду подивлюся на пташок.
Так-так. Так, гарний екземпляр. З гарними формами. Ви згодні? Звісно, згоден. А хіба добре, що ми дивимось, професоре? Еріку, вам повинно бути соромно. Ви дивилися на жінку, а не на ці викопні рештки. Я не навмисно дивився. Просто я вперше бачу дівчину без нічого. Еріку, там немає на що дивитися. Рожева шкіра і груди. Краще про це забути і прийняти холодний душ. Так, доктор Вентворд про це казав. Але на мене це не діє. Це дивно, я знаю. Але мені подобаються дівчата. Еріку. Еріку, Еріку. Помирой. Подивіться. Я цього не робитиму, Едуарде. Це неподобство. Справді? А мені це здається милим. Я нічого не бачу. Там. Прошу вибачити, друже. Я думав, що ви дивитесь на щось інше. Нічого, Помирою. Ви ж не подумали, що я підглядав? Ні, звісно, абсолютно. Я помилився. Ми нікуди ще не припливли. Течії працюють проти нас. То що ти пропонуєш? У нас немає вибору, треба повертатись. Ти усвідомлюєш, що до нас поставляться як до дезертирів? Ми ризикнули, а тепер приймемо покарання. Добре. Вам подобається? Ідіот. Ви хоч дивитесь, що робите? Вибачте, сер. Може, ви навчите ваших людей правильно подавати їжу? Не треба влаштовувати сцени. Тут з нами леді. Я ледь не забув, що ви увиваєтеся біля неї як школяр. А я скажу, що ви теж поводилися незразково. Нещасливий шлюб не привід гратися ногами під столом. Подивіться, що ви наробили. Ви змусили дівчину ридати. Я нічого не зробив. Прийміть наші вибачення, будь ласка. Ми поводились як хлопчаки. Зробіть щось. Фінчу. Так, сер. Спитайте, що сталося? Так, сер. Спитайте, що її непокоїть. Італіано, сільвупле. Sono così infelice. Torevo commentare la danza al festival del vino nel nostro villaggio. Що вона каже? Вона сумує, сер. Ми це бачимо, дурню. Чому? Здається, вона мала танцювати, як королева вина на якомусь фестивалі. Богиня вакханалії. Вона сумує, що пропустила це. Це був її зоряний час. Це, мабуть, має велике значення у її житті, так? Це був її дебют. Я згоден. Ми чимось можемо допомогти? Може, ми влаштуємо вечірку, сер? Ми можемо вдягнути на неї корону травневої королеви? Так, ми могли перевдягтися і влаштувати вакханальну оргію, як 2000 років тому.
Вакханальну оргію? Ви що, професоре? Гарна ідея, Фосе. Я впевнений, що лейтенант погодиться. Я повністю згоден, але ось що ми перевдягнемося. У нас повно простирадл на складі, а я добровільно, як це сказати, стану гардеробником. Сер, може встановимо приз за кращий костюм? А чому би ні? Якщо ми влаштуємо вечірку, то зробимо це як слід. Фінчу, скажіть їй це. Tu sarai regina. Oh, grazie. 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 Oh, grazie. Ще когось? Вільно. Акрой де шампанського. Так, сер. Якою буде програма? Спочатку ми коронуємо богиню Вакханалії, а потім буде промова. А потім? Потім ми поїмо, а потім, згідно традиції, ми сп'яніємо, буде гулянка і розпуста на всі смаки. Як гарно! Нам не треба так далеко заходити. Так, сер. Шмітте, корону! Für unsere Prinzessin von Bacchanalia. Prinzessin von Bacchanalia. Фінчу? Так, сер. Ви будете публічним оратором. Добре. Сьогодні ми... Вибачте. Стазера, тучі анора, кон ла туа презенца, і сіамо фіорі ді коронати Регіна Делфіна. Браво, Фінчу. Браво, Фінчу. Сено комосе, грація. Sono così felice. Grazie a tutti. In vita mia non sono mai stata così felice. Vi amo tutti. Вона вам всім дуже дякує. Stasera, Elsa, tu sei bellissima. I fiori nei tuoi capelli ti tanno bene. Професоре, що ви там казали про традицію? Стає трохи нудно, правда? Може, ми трохи все оживимо? Треба геройських подвигів, олімпійських змагань і танців. Танці, саме танці. Вибачте, сер, до мене підходили інші і питали, чи будуть танці. Це чудова ідея. Ви почнете танцювати, чи я? Вибачте, сер, але ми задумували щось більш колективне, щось на кшталт Пола Джонза. Розумію. Але в нас не вистачає дівчат. Байдуже, постав якусь музику. Так, сер. Фінчу. Так, сер. У нас буде Пол Джонс. Поясніть, будь ласка, міс Ельзі, що відбуватиметься. Yes, sir. Пола Джонзі. Сі? Я знайшов ось що. Гей Гордонс. Це ще з часів, коли я вчився в Оксфорді. Я гарно танцював шотландські танці. Правда, я теж. Нічого страшного, якщо ми танцюватимемо англійський танець під шотландську мелодію у римських костюмах. Візьміть партнерів для Пола Джонса, будь ласка. Зачекайте. Професора, візьміть грамофон, бо ви все одно не вмієте танцювати. Леді, ставайте у центр, а чоловіки утворять коло. Добре, Фосе. Шміт, давай, ти, мабуть, багато танцював. Потанцюємо? Якщо ви наполягаєте...
прекрасно, Шмітте, ти легкий, немов пір'їнка. Гаразд. Сьогодні нам краще не з'являтися. Дочекаємося ранку. Ходімо зараз. Гауптман – справедлива людина. Краще побалакати з ним сьогодні. Йдемо зараз. Боже, Фосе! Я знав, що вам не можна довіряти. Може, ви і не джентльмен, але не треба поводитись як хам. Не будьте ідіотом, Кріслінгу. Я стояв напроти міс Ельзи, коли скінчилася музика, ви мене відштовхнули навмисно. Таке буває, я був готовий до удару нижче пояса. Чому б вам не стукнути цього дурника, містер Браун? Як ти назвав Гауптмана, собако? Дурником не втручайся, дідусю, бо я тобі боки намну. Це ви винні. У чому? Не чіпайте мене, не штовхайтеся. Попереджаю, обережніше. Обережніше, сер. Заспокойтесь, хлопці. Тихо, тихо. Тихо, хлопці. Ах, ти ж негідник. Що відбувається? Звідки я знаю? Фінчу. Привіт, сержанте. Що сталося? У нас була весела вечірка, а зараз ми б'ємося. Ми проти них. Давайте, сержанте. Привіт, Болтере. Радий, що ви повернулись. Так, сер. Здається, там війна. Вогні. Майстере, двері. Треба вийти і подивитися, що відбувається. Краще вдягнутися. Дивіться, сер, перископ. Це субмарина. Ваша чи наша? Треба дочекатися, доки спливе, щоб дізнатись. Дражлива ситуація, правда, помирай? Так, я про це думав, Едуарде. Тобто ми ваші полоненні чи ви наші? Що ми робитимемо, сер? Не знаю, але щось таки треба робити і швидко. Сер, хтось із нас буде полоненим? Може, одних заберуть, а інші заляжуть на дно, сер? Гарна пропозиція. Якщо це німецьке, то острів ваш. Можете на нас покластись. А якщо це британська, то вас заберуть, а ми залишимось тут. Правда? Як ми можемо вам довіритись? Сержанте, ви повинні знати, перед вами джентльмен чи ні. Згодні, помирай. Якщо нас піймають на цьому, сер, нас відправлять у штрафний батальйон. Так, Едуарде, по рукам. Дивіться, сер, вона спливає. Хтось з нас повернеться на війну. Так. Британська. Така воєнна доля. Добре, ходімо, хлопці. Приготуйтесь до посадки. Це майор Мортімер. Добре, що згадав про нас, правда? Сподіваюся, він нам пояснить, чому нас тут висадили. Якби не німці, то ми померли б з голоду. Зараз основне завдання – потрапити на субмарину якомога швидше. З майором будемо говорити я і Болтер. Болтере, Фінчу, візьміть човен. Не забувайте, що ми всі у це вплутані, тож мовчіть. Ясно? Ясно, сер. Гаразд. Вон вони. Це ж треба, вони ще живі. Привіт! Усе гаразд, субмарина тут. Ви так вчасно, сер. Привіт, Брауне. Мої люди тягнуть човен. Ми зайдемо на борт за 5 хвилин. Вже не треба спішити, на сотні кілометрів нема жодного німця. Ви молодець, Брауне, я не уявляю, як ви вижили. Ми зійдемо на годинку на берег, і ви нам покажете, як ви це зробили. Здрастуйте, сер. Одну хвилинку. Чудовий бойовий дух, чудовий.
Молодець, солдате, молодець. Нічого складного, сер. Радий вас бачити у такій гарній формі. Ми не могли потрапити сюди раніше, флот був дуже зайнятий. Я так і думав, що з вами все буде гаразд. Здається, ми вчора бачили світло. Так, сер, це від монастиря. Нашого штабу, раннього візантійського періоду. Справді? Погане світломаскування. А де цей монастир? Це страшне місце. Вам не сподобається, сер. Нічого, Брауне, я хочу побачити, хлопці, що ви пережили. Мені треба скласти повний рапорт. Комусь за це буде медаль. Хто поведе? Я, сер. І я поведу. Сержанте Болтер, Акройде, ідіть вперед і перевірте, чи все там гаразд. Так, сер. Якщо ви готові, джентльмени, то треба трохи пройти вгору. Я в чудовій формі. Що сталося? Чому ви не на субмарині? Майор захотів перевірити монастир. Боже. Давайте відпочинемо, сер. Тут так спокійно. Ви навіть не відчули війни. Щось сталося, Робінгтоне? Ні, нічого, сер. Здалося, що я побачив дівчину, але цього ж не може бути. Добре, відпочили, треба йти далі. Увага, вони йдуть. Вони йдуть, сержанте. Давайте, шнель, шнель. Дякую, Акройде. Господи, столи й стільці. Вам тут було зручно. Так, сер, пощастило. Це покинута база для субмарин. Ми наштовхнулися на неї випадково. Абсолютно закинута. Тут немає чого дивитися. Правда, Фінчу? Що, сер? Тут немає чого дивитися. Ні, сер. Тут нема на що дивитись. Глушина, сер. Все одно я хочу. Ви теж, Робінгтоне? Так, я теж. Якщо ви наполягаєте. Але ви більше нічого не побачите. Нам пощастило скриниці, інакше все було б складніше, сер. Запах їжі. Можливо, сер, ми саме готували сніданок, коли караульний доповів про ваше прибуття. Правильно, їжу ми залишили тут, коли поспіхом забиралися звідси. Підемо, сер? Шкода їжі. Смачний запах. Може, перекусимо? Вам не сподобається, сер. Акройде, зробіть чогось поїсти для майора і лейтенанта. Приготуйте якомога смачніше. Так, сер. Це буде швидко. Тут, мабуть, немає запасів пального. Ні, сер, немає. Зараз, поки ми чекаємо, ви можете перевірити наші укріплення по периметру. Добре. Акройде, ви зрозуміли, що мав на увазі лейтенант, коли казав про смачну їжу? Він мав на увазі гидку їжу. Я знаю, сержанте, я ж не вчора народився. Те, що треба. Вчорашні кістки. Що у нас сьогодні буде на сніданок, Акройде? Як завжди, що знайшлося? Я стошкував дві старі кістки. Це печення Фінча. Ні, сер. Це дуже густе. Перепрошую, Фінчу. Нічого, сер. Воно пахне не так гарно, як пахло там. Але я не сумніваюся, що це смачно. Не смачно, сер? Гидота, ви цим харчувалися постійно?
Не завжди було так смачно, як сьогодні, сер. Чим швидше ми заберемо цих хлопців і нагодуємо доброю їжею, тим краще. Я згоден. Я принесу вам води, сер. Що таке, друже? Мабуть, недоїдання. У нього жахливий вигляд. Дивно, що він взагалі вижив. Вам туди не треба йти, послухайте. Спробуйте зрозуміти, вам треба сховатись. Наскондере. Наскондере нелі альбері. Вам треба сховатися у кущах. Так, добре. Ні-ні, будь ласка. Ми повинні доправити його якомога швидше до медпункту. Я не знаю, що зі мною сталося, сер. То, може, вже підемо? Тихо, хлопче, заспокойтеся, вам довелося таке пережити. Зі мною все гаразд, сер. Мені стало краще від думки, що я попливу звідси на субмарині. Ходімо. У якомусь сенсі це був цікавий досвід. Буде чудово, якщо ми потрапимо на війну. Ви нас повернули до реальності вашими пострілами минулої ночі. Ми не стріляли минулої ночі, чи не так? Ні. Ви не стріляли? Ні, мабуть, це були німці. Так, мабуть, вони. Боже мій, нам треба звідси забиратися. Сержанте Болтер, Акройде, готуйте човен до спуску, швиденько. Фінчу. Іду, сер. Бідний хлопець, він страждає від контузії. Йому, мабуть, довелося таке пережити. Їм треба гарно відпочити. Давайте, Фінчу, ви змусили себе чекати. Вибачте, сер, я виконував завдання. Ви пам'ятаєте? Ми знаємо, що ваше завдання було важливим. Швидше. Містере Фінч! Містере Фінч! Так, так, я сам. Не панікуйте, хлопці. Хто ця особа? Сер, вона... Це наречена Фінча, сер. Її сюди штормом прибило. Я не хотів про це згадувати, сер. Сер, що таке, Фінчу? Ми не могли б її взяти з собою. Ну... Рабінгтоне, що скажете? Я не думаю, що команда буде проти. Вибачте. Дякую, сер. Швидко, швидко. Тримайтеся, міс Ельза, вперед. Вперед. Бідні хлопці. Якби це були наші, ми б потрапили на російський фронт. Шатідає, Гопман!